Далі про те, що деяким дорослим навряд чи сподобалося. Хто чим займався напередодні Нового року, а поліцейські – рибою. І зовсім не оселедцем під шубою, а, як і належить, незаконним уловом. Вони перевіряли ринки та інші місця продажу водних біоресурсів, а також зимувальні ями, адже з 1 листопада там вилов заборонений. На 6 порушників, які торгували рибою у невстановлених місцях і без відповідних документів, склали адмінпротоколи, а також піймали 3 браконьєрів.